Дорогі українці, ми живемо з вами в непростий, але в цікавий час. Щось вдається, а щось ні. Але найголовніше, що ми з вами разом. І пам'ятайте, тільки разом ми сила. Тож, користуючись моментом, хочу привітати у вас всіх з Днем Державного Прапора та з Днем Незалежності України. Слава Україні! Щиросердечно вітаю громаду району із 30-ю річницею Незалежності України. У нашій багатовіковій історії ми пережили безліч подій, які ставили під сумнів існування українського народу та його державної самостійності. Незважаючи на роки занепаду та руїни, бездержавності та окупації, переслідувань за мову, ідею, віру, українці завжди чинили спротив та піднімали прапор незалежності. Ми утвердили в світовій спільноті як волелюбний народ. І сьогодні у боротьбі ще раз доводимо давно відому істину. У цій країні можливо все, крім нашої окупації. У святковий День Незалежності України згадайте про героїчні часи наших визвольних змагань. Бажаю вам не боятись викликів сучасності, гартувати свій дух та спільно писати сторінки новітньої української історії. У 1991 році ми вибороли незалежність. Сьогодні відстоїмо і утвердимо. І цього вже не змінити, бо Україна у нас єдина. З 30-ю річницею незалежності, моя Україна! Шановні краяни, від себе особисто та депутатів районної ради вітаю вас з 30-річчям незалежності України. День незалежності в серцях українців став символом самотвердження відчуття волі та суверенності. Це свято об'єднує всіх, хто любить і шанує свою країну, хто своєю працею створює гідне майбутнє батьківщини. Незалежність стала новою віхою в житті кожного українця. Саме від кожного з нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки і правнуки. Сьогодні Україна опинилася в важкій ситуації, коли Росія, прикриваючись благими цілями, намагається посягнути на найдорожчий скарб українського народу – недоторканність нашої батьківщини. Тому маємо довести світому, нікому не дозволено посягати на цілісність та незалежність української держави. В День Незалежності України згадуємо не лише національних героїв минулих часів, які робили все можливе і неможливе для утвердження української держави, а й сучасних героїв, які виборюють та захищають незалежність та територіальну цілісність України. Ми є свідками подій, які мають великий вплив на майбутнє нашої держави. Вони загартовують дух патріотизму українців, плекають любов до рідної землі, виховують повагу до своєї країни, її прапора і незалежності. Вірю, що наша спільна праця на благо громад району завжди буде плідною та натхненною, а здобутки вагомими й переконливими. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, родинного щастя, звершення усіх життєвих задумів та плідної праці на благо українського суспільства. Слава Україні! Світає, народжується новий день і прокидається Україна. Молода країна з тисячолітньою історією святкує свій день народження, День єдності нації. Наповнені світлом і духом свободи, вітаємо власну, унікальну і непереможну державу. Віддаємо їй свою любов і зичимо міцності, зрілості і процвітання. Присягаємо не поступатися ні територіями, ні людським життям, ні своєю ідентичністю. Вшановуємо всіх, хто виборював нашу свободу від початку віків і донині. Об'єднані любов'ю до України, творимо її майбутнє разом. І дякуємо всім, хто перемагає на передовій у боротьбі за державність і за життя. І пам'ятаємо, Бог і Україна понад усе. З Днем народження, моя країно! Шановні краяни, хочу привітати вас з Днем Державного Прапора та Незалежності України. Хочу побажати вам мирного неба над головою, здоров'я, щастя і всього самого найкращого. Хочу подякувати воїнам, які охороняють наші кордони, які охороняють нашу незалежність. Хочу низько вклонитися родинам, які втратили своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!